пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таранка, походи у ларьок з пожмаканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси,